Вітаю вас, шановні, на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Прямо зараз поговоримо про ситуацію на фронті та навколо. З нами вже на зв'язку пан Олександр Коваленко. Мої вітання, пане Олександре. Вітаю. Пане Олександре, давайте почнемо. Почнемо з такої нагальної новини. Давайте почнемо з вчорашньої трагедії у Броварах. Є три варіанти зараз. Ну, всі, як, ще іде слідство, йдуть слідчі дії, тому є три варіанти, які можливі. Це може бути порушення безпеки пілотів, може бути диверсія, а може бути випадок нещасний, щось така історія. Що думаєте з цього приводу? Я скажу так, допоки дійсно на сьогодні не завершено розслідування офіційне, не завершено слідство, або відсутні якісь на першому етапі заключення щодо цієї трагедії, якось дискутувати щодо кожного з цих варіантів, на мій погляд, немає сенсу. Це може бути якась маніпуляція, це може бути, знову ж таки, недостовірність деяких фактів. Ну, на мій погляд, треба чекати офіційних заяв. Це досить така серйозна тема, і якась конспірологія, тут не потрібно до неї вдаватися. Але я можу сказати одне, у цьому винна Росія, у будь-якому випадку. Абсолютно з вами згоден. Тому що, якби не було вторгнення Російської Федерації, то не було б цього рейсу. Не було б цієї робочої поїздки представників Міністерства внутрішніх справ, не було б і цієї трагічної ситуації. Тому у нашому житті на сьогодні фактично в багатьох проблемах, які виникають в нашому житті, у багатьох трагедіях, які виникають в нашому житті, фактично винна саме Російська Федерація. Усьому. І це треба пам'ятати завжди, коли ми кажемо ось про такі ситуації. Абсолютно з вами згоден, бо тільки сам хотів підкреслити, що це ж не єдина така трагедія і не єдиний випадок. Майже кожна історія, там, де гинуть люди зараз, пов'язана тільки з тим, що Російська Федерація прийшла до нас з війною. Ну тут і тут вже ніяк від цього не відійти. Слухайте, а як вам ця новина? Ну я не знаю. Ну от кажуть, що це може бути і ПСО, але якщо це навіть і ПСО, я б таки, щоб дав йому життя. Я думаю, що це повпливало би і на настрій ворога. От стосовно Путін, пан наш президент, він щось заявив, що не впевнений. От я також був не впевнений. От слухайте, я не знаю. От і він каже, що він не впевнений в тому, що це дійсно Путін, і що той, хто там сьогодні в прорубь поліз, що то дійсно та людина, про яку всі думають. Що думаєте з цього приводу? Ну, мені важко щось якось підтверджувати з цього приводу, але насправді морально-психологічно це тисне в першу чергу на Путіна. Тобто, давайте говорити віч навіч з Зеленським, так, давайте вести переговори. Ні, ми не будемо за вами вести переговори, бо ти не Путін, ти не президент Росії, ти хто такий? Ну, тобто, це вже тиск. У Путіна взагалі велика кількість комплексів. Це дуже закомплексована людина. В неї стільки цих проблем психологічних. І одна з цих проблем, це, ну, всім відомо, що вона пов'язана з його ростом, по-перше. Він комплексує, що він такий маленький. Ріст саме. Він ці свої піняходи використовує, чоботи з цими каблуками великими, але окрім цього є й інші комплекси. Якщо людина є президентом Російської Федерації, і вона продовжує переживати ось таку велику кількість комплексів, яка вона сама в собі не впевнена, і чує, що вона взагалі не президент, вона ніхто, нічого, справжній президент Російської Федерації там колись помер, ну ми розуміємо, який в нього там вибух у його мізках відбувається. Ну, тобто, це досить такий цікавий морально-психологічний тиск саме на цього кривавого диктатора. Так, ну і звичайні там ті солдафони, які сидять в окопах, також, знаєте, така собі думка, а чого я тут сиджу?
Слухайте, це взагалі якась така вже пішла маячня, той помер, нам не кажуть, що відбуває. Ну, тобто, це, ну, мені здається, цю історію потрібно розкручувати, розкручувати, хай вони там не знають, що відбувається. Так, слухайте, давайте, ну, це перед Рамштайном мене зацікавила така історія. Таке питання, слухайте, а чого нам не вистачає для, ну, я не буду казати для перемоги, слухайте, я от ще раз підкреслюю, вихід на кордони 91-го року, я не впевнений, що це буде та перемога, і що це буде перемога. Тобто це не дає нам ще безпеки повної там, від загрози ззовні, з боку Росії. Тому таке питання, чого нам не вистачає більше для виходу на кордони 91-го року? І чи дадуть нам те, чого не вистачає на цьому Рамштайні, чи погодять? А вже надають. Чого не вистачає? А якщо ми кажемо саме про контрнаступальну операцію, то потрібна техніка. В першу чергу, для штурмових дій. Мобільна техніка – це середньо та легко броньована, тобто велика кількість БМП, БТРів і так далі. А до того ж, різного функціонального призначення. Бо, наприклад, ми, якщо беремо страйкер БТР, про який вже відомо, що ми можемо отримати найближчим часом в пакеті, то це колісна база. Вона може бути використана на тій чи іншій локації з тим чи іншим рельєфом більш чи менш ефективніше. Є Бредлі, гусенична шасі. Гусенева шасі, вона використовується також більш-менш ефективно в залежності від тієї місцевості, на якої використовують. Тобто для кожної місцевості можна використовувати і той чи інший тип ББМ, але саме від шасі залежить, наскільки ефективно той чи інше під час контрнаступальних штурмових дій може використовуватись. Це перший момент. Нам потрібні і ті, і інші у необхідній кількості. А другий момент – наступального характеру важкоброньована техніка. Танки великій кількості також потрібні. Окрім цього, артилерія, бо наступальні дії без артилерії або підготовка до наступальних дій без артилерії, ну, це неможливо. На сьогодні наші артилерісти, вони вже одні з найкращих у світі, але кількісно поки що, по кількості стволів, а також по кількості забезпечення боєприпасами, ми все ж таки відстаємо від росіян саме за кількістю, але не за якістю. Нам треба збільшувати кількість, щоб збільшувати якість, щоб повністю нівелювати будь-який потенціал російської артилерії. І фактично це основні показники, які потрібні. Окрім цього, ще є інша номенклатура. Це засоби протиповітряної оборони. Це може бути навіть деякі авіаційні комплекси. Ну, наприклад, гелікоптери. Це інша номенклатура озброєння. Тобто все це комбіновано використовується для контрнаступу. А якщо ми кажемо про вихід до кордонів 1991 року, то, звісно, саме тоді почнеться зовсім інший вже етап боротьби за нашу незалежність. Ми будемо звертатися до наших міжнародних партнерів для того, щоб на міжнародному рівні нам була забезпечена безпека, тобто, щоб ми мали можливість захищати свої кордони, навіть знищуючи загрозу, яка знаходиться на території Російської Федерації, потенційну загрозу, щоб до нас не було ніяких претензій, це по-перше. А по-друге, нам необхідно буде вже трохи інша номенклатура для забезпечення цієї безпеки. Тобто це все ж таки буде декілька етапів вже після навіть звільнення усіх наших територій, декілька етапів по формуванню нашої безпеки. Зрозумів. Слухайте, ну тоді таке питання саме прийшло. А на вашу думку, ось війна, вона прийде вглиб Російської Федерації? Вглиб? Чи все обмежиться якоюсь прикордонною територією? Мені здається, що все ж таки ні. Мені здається, що Україні, Збройним силам України, не потрібні якісь військові операції на території Російської Федерації для того, щоб її гомонити. Достатньо вийти до кордонів та забезпечувати буфер безпеки.
саме буфер Ну, вони ж безпеки, що скажені, це таке. пане Олександр. Я от я коли продумую цю ситуацію, ось в майбутньому, яка виникне так чи інакше, я думаю, вони ж скажені. Вони, от я вам так скажу, може початися такий сценарій. Вони почнуть розкручуватися, що це взагалі все добре. Що ми заманюємо українців на свою територію, щоб тут їх перемогти, і вся ця історія буде продовжуватися там. Вони будуть обстрілювати нас, нашу інфраструктуру. Вони будуть намагатися з різних боків нашкодити нашим прикордонним територіями. Не полишати цієї історії. Розумієте, про що я кажу? У що це може ось перетворитися? Ось ця історія мене цікавить. Чи ні? Чи там якась про цю історію, що вони ми підійдемо до кордонів, вони кажуть, так, все, ми закінчили, пока. Чи що, чи так це буде? А на мій погляд, саме тема з буфером безпеки повинна існувати. Буфер безпеки 50 кілометрів, наприклад, 50 кілометрів, на яких не повинно бути присутньо російських військ, російської техніки, зброї, артилерії, навіть комплексів ПВО, такі як С-300, АТС-400. Прикордонники легко озброєні на транспорті, так, автомобільному транспорті, але не більш того. Тобто ось такі сили. Ніякої армії. Якщо з'являється якийсь армійський підрозділ, якщо з'являється якийсь С-300, С-400, то він знищується. Артилерійські системи, які дозволяють нам це робити, в нас є на озброєнні. І не тільки артилерійські системи. Про це треба замислюватися вже зараз. Так, зараз, так. Саме сьогодні. Зараз, так. І більш того, ми вже можемо починати це робити після того, як нашу територію обстріляли С-400 з території Російської Федерації вже по столиці почали гатити. Ми зараз повинні замислюватись над тим, щоб розгорнути операційну діяльність по знищенню комплексів С-300 та С-400 в прикордонній зоні. На тимчасово окупованих територіях Збройні Сили України знищують ці комплекси, коли є така можливість. Можливість у нас є і по знищенню на території Росії їх. Треба безпосередньо прийняти рішення та надати наказ, віддати наказ щодо знищення цих об'єктів. І це, можливо, можемо вже розцінювати як початок формування цієї буфера безпеки. Угу. Ну там так, і стосовно цього, ну мені здається, добрі новини Сполучених Штатів Америки прийшли, що дійсно там про ці ракети, які на 160 кілометрів літають. Я так зрозумів, що вони з МЛРС будуть виходити із Хаймерсів і там із М270. І про цю історію, тому там ну знають про це. Ну 160 це не 300, але я тут нещодавно бачив презентацію нового там дрону українського, тому ну тут вже це вже інша історія. Так, слухайте, ну а давайте поговоримо. Я бачив ваш допис стосовно С-300, С-400 і цієї всієї історії. А що, як воно, чи можливо, неможливо збивати? Ну, тобто, якщо я правильно вас зрозумів, то найбільш ефективний засіб боротьби з С-300, С-400 – це знищення їх безпосередньо, самих комплексів. Це найлегше, аніж збивати їхні ракети. Чому так? Це поясніть. А скажімо так, якщо ми на сьогодні говоримо про необхідність знищення цих об'єктів, цих ракет, про цю загрозу, то виникає питання тими засобами, які в нас є на сьогодні протиповітряної оборони, ми розуміємо, що їх знищувати неможливо. Якщо ми отримуємо, наприклад, ЗРК «Петріот» або СМТ, ще виникає питання, наскільки ефективні будуть вони у цьому випадку. І треба розуміти, що у росіян, у російських окупантів, тисячі ракет до С-300 та С-400. А до ЗРК «Петріот» та СМТ боєкомплект обмежений. Їх нам нададуть не тисячі. І кожна з цих ракет, вона набагато дорожча, значно дорожча, аніж С-300 та С-400. Звісно, людське життя, воно безцінне. Ми це розуміємо. Але треба розуміти і те, що знищення С-300 і С-400 з поки що сумнівною ефективністю, тому що жодного разу ще С-300 і С-400 ракети не знищувались ЗРК «Петріот» та СМТ, ніхто не знає, наскільки вони ефективні. А чому? Пане Олександре, дивіться, а чому? Я тобі собі так уявляв. Ну ось ми там виробники з вами «Петріот» або іншої системи хочемо протестувати. Ну розуміємо, що Російська Федерація нам не продасть, напевно, ані С-300, ані С-400. Ну починаємо вигадувати якісь схеми через третій
208 країни щось якось там взяли. Ну і що, ну робимо випробування, щось там кудись гатимо, смотримо, як воно перехватує чи ні. Чи це відслідковується, чи як? Чому? Я не розумію, а чому не було? Що, вони ж не вчорашні, ці С-400, С-300. Тому що вони ніколи навіть і подумати не могли, що оборонного типу зенітно-ракетний комплекс можна використовувати як наступальну зброю терористичного формату. Ого. Вони ніколи не розглядали такий сценарій, коли їм доведеться знищувати не тактичного та оперативно-тактичного рівня ракети, наприклад, з балістичною траєкторією польоту, а треба буде знищувати саме зенітні ракети протиповітряної оборони. Ось у чому дуже цікаве питання. Як саме вони, як саме найбільш ефективний буде розроблений, коли саме буде розроблено найбільш ефективний алгоритм протидії? У цьому і проблема. Тому найбільш ефективне на сьогодні знищення С-300, С-400 – це безпосередньо самої пускової установки. І це можливо, особливо, якщо ми кажемо про знищення їх за допомогою навіть не артилерії, а саме тих засобів, які ці С-300 та С-400 вони не бачать. Ну, це невеликі малогабаритні пристрої, БПЛА, скажімо так, дрони. Ось вони дуже ефективно працюють проти цих комплексів. Але це треба, щоб операційна діяльність відбувалась саме на території Російської Федерації. Цікаво, ну розібралися, це ключовий фактор. То, що ніхто, ну це, ну я не знаю, нестандартне рішення, нестандартне питання, нестандартна проблема. Дійсно, що логіка звичайної людини не розраховувала. Це тут розібралося. А ось таку інформацію ще побачив, що Російська Федерація не будувала ПРО. Бо планували і в свої, ну, взагалі в своїх планах планували наносити ракетні удари першими. От про таку історію, що дійсно вони не будували ПРО, і на це розрахована їхня доктрина? Ну, скажімо так, коли кажуть про ППО та ПРО, ну, я не зовсім з такою градацією згодний. Чому? Тому що виникає питання. Ось зараз Україна, у нас в більшості своєму стара радянська протиповітряна оборона, так, ППО. Але ми можемо збивати російські ракети. Ми збиваємо калібри, збиваємо. Ми збиваємо Х-101, збиваємо. Ми збиваємо Х-59, також збиваємо. Все залежить виключно від того, яка саме ракета, яку саме ракету треба знищити, які в неї характеристики, яка в неї висота польоту, яка швидкість польоту. Ні, пане Олександре, я тут, мені здається, що ні. Скільки там перший добовий залп стран НАТО з томагавків? 12 тисяч томагавків? Та ні, ну тут, мені здається, і про кількість також йде мова. Ну, уявіть, 12 тисяч томагавків одночасно. Кількість, так, до речі, кількість, окей. Навіть і кількість. Але ми ж все ж таки реалістично розглядаємо ситуацію. Ну, так. І ми можемо знищувати ці ракетні загрози. Хоча ми не є протиракетною обороною, як то кажуть. Російська Федерація має на озброєнні значно більш сучасні комплекси протиповітряної оборони і її навіть С-300 мають модифікації, які можуть знищувати ракети, які не можуть знищувати наші С-300. Є ще С-400 та інші комплекси. Отже, фактично, вони достатньо ефективно відпрацьовують як по авіаційній техніці, так і по ракетному озброєнню. Тобто, ну що це, протиракетна оборона в них, протиракетна також виходить. Тому ось ця градація, ну вона трошки, мені здається, не відповідає повноцінно дійсності. Є протиповітряна оборона. А саме в залежності від того, які комплекси використовуються, залежить і які ракети вони можуть перехоплювати. Наприклад, ми маємо проблеми з ракетами, яких швидкість сягає десь приблизно 3-4,5 махів. З цього починаються проблеми. Ну так, давайте познаємо. Особливо для наших С-300. Тут важливо, бо не всі глядачі. Тут я подивився ваш допис, і там я знаю, що там один мах – це 1250 км, якщо я не помиляюся. Десь так. Тобто, не всі розуміють. 1224. 1224, от бачите. Тобто не всі розуміють, що таке один мах, ну це ви знаєте, один мах. Тобто, а та ракета, яка в Дніпро літіла, скільки в неї швидкість яка була? Х-22 може розвивати швидкість більш ніж 5500 км на годину. Ого.
І тому і це дійсно важко перехопити якось і вдогонку навіть. Ну, дійсно, навіть коли вона виходить на мінімальну швидкість, тобто вона зменшує свою швидкість, коли заходить саме на ціль, наближається до цілі, хоча вона не завжди у ціль взагалі влучає, вона в більшості випадків якраз і не влучає за міської точності. Але навіть коли вона зменшує свою швидкість, у розрахунку зенітно-ракетного комплексу є лічені секунди, щоб її перехопити. І фактично, допоки здійснюється пуск вже на перехоплення, вони вже не встигають її перехопити у цей момент. Чому? Тому що не вистачає часу, настільки вона швидка зрозуміло, і настільки да, ось невеликий, саме невеликий час на реакцію. Зрозуміло. Так, рухаємось далі. Ну, далі мене цікавить, чи новий наказ, слухайте, новина. Ну, по-перше, цікаво, відбулася, так потрібно зазначити, не знаю, якось воно вповз пішло. Путін виступав вчора, всі чекали, що щось важливе, щось важливе. А воно було, ви знаєте, пане Олександре, було. Він там казав, що він окреслив нову ціль спецоперації, фактично, і сказав, що все це необхідно тільки для Донбасу і ЛНР, і ДНР. Тільки ось для цього. Тобто я не почув там дійсно ані Запоріжжя, ані Херсону, ані інших там Харкова чи інших якихось історій. Тобто, ну якось це все дійсно вже обмежилося. Це важливо. Там дійсно, окрім цього, я нічого не почув, і він нічого не казав. Тому мене і цікаво, він дав наказ що там, взяти Донецьку, Луганську область до березня. Чи взагалі можлива така історія? Слухайте, я так дивлюся на такі накази. Це цікавий наказ, бо вони ж нещодавно йому, Сергій Шойгу, доповідав, що Луганська область, вона вже повністю під контролем російської армії. Це ж відбувалося у 2022 році, якщо я не помиляюсь, восени чи наприкінці літа, в серпні. Щось таке вони там в доповіді. Луганщина повністю під нашим контролем. А, це після того, як Лисичанськ вони окупували. Ага, так, одразу так. Після цього була ця доповідь. А що сталося? Що треба повертати якісь кордони Луганщини їм, так? Так званої ЛНР? Щось втратили? Цікаво, дійсно вони оголошували. Я пам'ятаю там цю історію. Так, і він щось казав, пішло він не особисто, так. Він особисто скажімо казав. Так, якщо ми побачимо, як вони на Бахмутському плацдармі вже півроку намагаються реалізувати свої наступальні усі операції з метою захоплення Бахмуту, ну, до березня я щось маю досить серйозні сумніви, що вони взагалі зможуть зробити щось більше, аніж де вони знаходяться зараз. А більш того, на мій погляд, до березня у російських окупантів є всі шанси, по деяким плацдармам, навіть ще втратити ще більше територій з-під свого контролю. От а так. Чому? Тому що вони будуть звільнені Збройними силами України. Такі варіанти є. І тому ось цей наказ Путіна, ну, він в черговий раз зробить Путіна блазнем, так само, як у всіх його генералів, які там йому по 100 500 разів доповідали про взяття Бахмуту, чи про взяття там Соледару, чи інших якихось населених пунктів. Ну, ми ж розуміємо, що це все виключно гра, скоріш за все, на внутрішнього споживача, а також натяк на те, що Путін готовий до якихось торгів, так, до якихось переговорів, і він виставляє свою ставку. Його ставка – це залишаєте мені Донецьку, Луганську область, а надалі щось можемо придумати. Але цього не буде насправді. Ніхто на такі перемовини з Путіним йти не буде, які б натяки він не робив, тому що все буде повернено згідно з кордонами 1991 року. Так, дійсно, і потім, я не знаю, що тут почнуться, які торги скоріше, там, а ми залишаєте нам Крим, забираєте Донбас, чи залишаєте нам Донбас, забираєте Крим, я не знаю, що там буде. Але ця стадія, так чи інакше, вона не мене у нашу війну. Ну, на саме останок, вже, ну, я зрозумів, що, ну, слухайте, ну, що Збройні Сили можуть найближчим часом ще території повернути, а на тлі цього, ось ця інформація, слухайте, а чи зможе ворог найближчим часом, я не знаю, там, ну, на протязі 3 місяців, давайте так, відрізати нас від постачання західної зброї. Ну, я так розумію, це кордони з Білорусі телеглядачів турбують. Ну, скажімо так, на сьогодні на території Білорусі, знову ж таки, не відбувається формування ударного угруповання. Тобто для того, щоб відбулось вторгнення на територію України,
з метою захоплення, наприклад, однієї з областей, ну, через які проходить і безпосередньо логістична артерія, якась, яку можуть перерізати. Ну, для цього їм потрібна відповідна кількість особового складу, підрозділів, ударне угруповання, Ось, врешті-решт. тому я А запитав це на 3 місяці. зараз на території Білорусі відсутнє. Я зрозумів, І от скільки часу може знадобитися їм на це, щоб ну хоч розуміти, що це балачки на протязі там 3 місяців ні до чого, а потім там от, десь потрібно їм там Ну, от 4-5 ви місяців. відповіли Там, на це можливо. питання. Ви вже відповіли так Так, да. само. Якщо завтра вони почнуть формувати ударне угруповання, то повноцінно кількісно, необхідна кількість буде сформована фактично через 3 місяці. Мабуть, навіть 4, 3-4 місяці, десь так. Тобто це ближче до травня місяця, якщо це розпочнеться вже завтра. Але завтра це все не розпочнеться, тому що з території Білорусі зараз виводять більш-менш вже підготовлене з якимось базовими знаннями угруповання підрозділи 2-ї МСД 1-ї танкової армії, які там проходили тренування. Їх відводять зараз на Луганщину для того, щоб прикрити Старобільсько-Сватовський сектор, підсилити Старобільсько-Сватовський сектор. А на територію самої Білорусі заводять підрозділи, які складаються з мобілізованих. Це 6-та МСД 3-го армійського корпусу. І ця кількість, це виключно, знову ж таки, мобілізовані, які будуть проходити підготовку та навчання. Кількісно це буде не більше 10-11 тисяч особового складу. Побачимо, як воно буде повноцінно, але це, ми розуміємо, це не та кількість підрозділів, яка може фактично забезпечити якісь там просування вглиб території України, особливо, якщо ми кажемо, що напрямки, по яких можуть відбуватися наступальні дії, вони обмежені для росіян. І усі зараз знаходяться під повним контролем, та там знаходяться лінії оборони. Обмежена логістика, обмежені напрямки, досить серйозна присутність Збройних сил України. Ну, все це, скажімо так, знову ж таки, одна бабка сказала. Зрозуміло. Ну і дякую вам за інформацію, пане Олександре. Дякую, що долучилися до сьогоднішнього ефіру. До наступних зустрічей. Слава Україні! Героям слава нашим телеглядачам. Нагадую, заходьте на YouTube-канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов. Програма «Право на правду». Тримаємо стрій.